ми будемо говорити із фінансистом. Давайте про роботу СБУ. Психологічна допомога ветеранам, про екологічну ситуацію в Гущавину, антиімміграційних протестів в Італії до буддійського монастиря в М'янмі. Вітаємо вас, шановні. Привіт! Доброго ранку, радий вас бачити. Сьогодні приємний ранок. Павло Клімкін, екс-міністр закордонних справ України. Вітаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую за тролінгове представлення. Це такі турбічно-динамічні теми. Громадське діяльницьке суспільство, громадські організації і громадське радіо. Окремо. Дякуємо вам, що ви це підкреслили. Ваше ставлення до так званого електорального майдану, акселераційний хаб, стартапи, як у цьому всьому розібратися? Це можуть бути або додатки на телефон, назвемо це софтвер, так? Вільзіволи якийсь, вони хочуть так назвати свою дитину. Скажіть, будь ласка, наскільки часто високопосадовців прослуховують? От на цьому моменті всі ріжуться. Дійсно, це була така джерело корупції, джерело це стандартна конфлікту схема. інтересів. Державна корпорація, величезна кількість людей, які працюють, правда. і які не зацікавлені в тому, щоб їх звільнили, щоб вони лишилися без роботи. Як ваші намагання зустрітися з пані Іриною Венедіктовою? Ви неодноразово зазначали, що не вдається, і вона уникає спілкування з вами. Яка нагальна ситуація? Чому росіяни не могли взяти стратегічний об'єкт? Для нас Донецький аеропорт більше мірі це був плацдарм для подальшого наступу. Після того, як було вбито 5-річного Кирила Тлявова, міністр мав піти у відставку. Хтось каже, театр в Україні мертвий, хтось вважає, що ренесанс відбувається, на вашу думку. Театр згорів, пий каву і мовчи. Турборанок Донбас в ефірі громадського радіо. Яка артикуляція в тебе? Привіт. Привіт, Діма. Яка Я бачу, мощна що артикуляція. останнім часом ти взяв собі за мету мене постійно цькувати за щось. Тролити це називається. За щось, за будь-що. Ми маємо ще цілих 20 хвилин ефіру, артикулюю я спеціально для Діми. Дякую. Мене вчора запитали, от ви молоді кажете вподобайки, а скажи, як буде дізлайк? Діз вподобайк? В нас гурт «Руки в брюки». Планували поїздку у Південну Америку, 5 країн за 5 тижнів. После этого вы заходите в Мачу-Пикчу и ждете разрывов в тумане. Легенда про Фелліні, що він сказав керівництву у в'язниці, що Фелліні – це його брат, який йому пише листи, і керівництво у в'язниці написало так: запрошуємо Федеріка Фелліні відвідати нашу в'язницю. Це правда? Та є, там дуже багато всяких. Ми ж з Дімою вже будемо прощатися на сьогодні з нашими слухачами та слухачками. І та глядачами зустрінемося та глядачками. І зустрінемося завтра о 7:30. Знову ж таки, ви слухайте, будь ласка, думайте.